Один з пунктів, який лежить в основі мотивації студентів Гарвардського університету, якщо ти зараз поспиш, тобі, можливо, і насниться твоя мрія, але якщо ти зараз повчишся, ти зможеш втілити свою мрію в життя. Вітаю в ефірі тележурнал «Семестр». Навчатимемося разом упродовж наступних 26 хвилин. Успіх не дається просто так, його потрібно досягти, заслужити. Доля посміхається сильним, наполегливим та завзятим. Ці молоді люди у цьому переконані на усі 100%. Це стажери міської ради, вони беруть участь у програмі «Перший кар'єрний крок». Вже 5-й рік поспіль студентська молодь Львова має можливість проявити та вдосконалити свої лідерські якості, здобути досвід і зрости у своїй професійній діяльності в межах першого кар'єрного кроку. Це є в певній мірі унікальна програма, яка вже функціонує в стінах ратуші на протязі 5 років і залучає активну молодь, студентство для здобуття досвіду, для здобуття певних знань спільно з командою міської ради. Це є та програма, яка на протязі року приймає до себе близько 1000 студентів, близько 1000 активних молодих людей, які хочуть реалізувати себе, які хочуть реалізувати свої ідеї, свої проекти. Тобто це не лише досвід, це можливість реалізації такої молоді, яка вже сьогодні дбає за своє майбутнє. Мінімальний термін стажування – 2 місяці. Тобто людина приходить і у вільний від свого навчання на відчас з досить гнучким графіком поєднується з програмою стажування. Долучається до тих проєктів, до тих завдань, до діяльності тих управлінь, які є по її професії чи є ближче до її душі, до її захоплення, скажімо так. Напрямки є самі різноманітні, починаючи від гуманітарної сфери, закінчуючи юридичними напрямами, житловим напрямом. Тобто тут можна долучати як до діяльності управлінь, так до таких організаційних моментів. Ми є культурною столицею, зрештою, дуже багато різноманітних проєктів, різноманітних акцій, до яких долучаються, і навіть не те, що долучаються, а власне і реалізовують наші стажери і наша молодь. У ратуші кажуть, амбітна, цілеспрямована молодь, наче ковток чистого повітря для міста. Відтак, з кожним роком проект набирає обертів. Щодня на сайт Львівської міської ради приходять десятки заявок на стажування. Студенти різних навчальних закладів, спеціальностей висловлюють своє бажання працювати в міському органі влади. Власне, так до прес-служби Львівської міської ради потрапила й Інна. Я читала новини на сайті і внизу я побачила інформацію про стажування, подумала, чому б і ні. Звернулася, через кілька днів мені перетелефонували. Я, правда, в цей час була в Карпатах, але домовилася на інший день. І просто прийшла і просто почала стажуватися. Ніхто мені нічого перед тим особливого не розказував. Я не мала якихось там зв'язків чи щось типу того. Просто прийшла сама, просто почала стажуватися. В мої обов'язки входять різні речі, це зазвичай ситуативно. Переважно це публікація новин на сайті, це відвідування прес-конференцій, це рання коментарів, звичайно, журналістська робота. І, власне, це дуже добре, тому що я тут маю можливість повністю представлені ніби речі, які є в журналістській роботі, тому що раніше я писала матеріали сама, публікувала їх в різних виданнях, але це мені не давало такого досвіду, як тут. Тобто я не знала, як брати інтерв'ю в людей, я не знала, як дізнаватись про прес-конференції. Тобто я просто цієї інформації не мала. Я сама якось збирала інформацію, писала якусь статтю, потім її публікували, але це було швидше схоже на літературну діяльність, ніж на журналістську. Це, в першу чергу, прекрасна можливість вчитись відповідальності, не тільки якісь свої особисті відповідальності, а відповідальності за інших людей, за місто загалом. Тобто, поки ми вчимося, поки ми студенти, багатьом людям здається, що ми нічого не вирішуємо і що ми не можемо нічого змінити. А насправді це не так. Насправді можна робити, можна міняти, навіть коли ти в дуже молодому віці. І міська рада дає цю можливість. Відтак, пройти стажування у Львівській міській раді, втілити свій проект, отримати рекомендації для майбутніх роботодавців, отримати диплом учасника та можливість залишитися працювати у ратуші мають змогу усі охочі. Орест, прийшовши на стажування до міської ради, навіть не сподівався, що невдовзі стане головним спеціалістом відділу промоції. Нині ж тішиться, що таки скористався своїм шансом. Мене зацікавило відділ промоції, тобто якийсь розвиток туризму, так як це зараз перспективний напрямок для Львова.
Звернувся сюди, також відділ кадрів, і пішов на стажування. Я простажувався 4 місяці тут, так в загальному. І так взяв такий напрямок інтернет-промоції міста на сайт Lviv.travel, також розвиток в соціальних мережах. І в період стажування я долучався до різних проєктів відділу промоції міста, тобто там Дні Львова в різних містах і за кордоном, в тому числі. І також Ніч у Львові, така наша промоційна акція. І, ну, мені це сподобалось, і якраз звільнилась вакансія на сайті, ну, по адмініструванню сайту Lviv.travel, і я зараз наразі займаюся. Я думаю, що це хороший досвід, тому що це допомагає звинути дисципліну, якісь певні професійні навики, навики спілкування. Звичайно, якщо людина гарно себе зарекомендувала, якщо на протязі деякого часу вона зуміла показати усі свої таланти і показати, що це буде високоякісний перспективний працівник, який дасть дуже багато для міста і зробить дуже великий крок для себе тут, то це люди, які працюють і залишаються. На сьогодні можна вже стверджувати, що більша частина молоді, яка працює у стінах ратуші, це ті люди, які прийшли через програму стажування, проявили себе, залишилися і сьогодні займають вже поважні посади. Проект «Перший кар'єрний крок» дає змогу молодим і активним людям розкрити свої таланти та навики на практиці. Арістотель колись сказав, контролюючи свої вчинки, ми стаємо зібраними, а роблячи відважні вчинки – хоробрішими. Для Оксани стажування у міській раді стало своєрідною авантюрою, втім з позитивним результатом. Після стажування їй запропонували залишитися працювати в управлінні молоді, сім'ї та спорту. Найбільше запам'яталася велика кількість роботи, велика активність, кількість контактів, кількість людей, тому що управління, його діяльність, власне, така була дуже активна і пов'язана з організацією урочистих подій, сесій міської ради. Це було, направду, дуже цікаво. Це дає змогу ближче ознайомитися, по-перше, з тим, як працюють органи місцевої влади. По-друге, спробувати себе в цій діяльності. І не просто спробувати, коли від тебе багато що залежить, а, власне, коли ти маєш можливість вибирати і підбирати те, що тобі подобається. Тут можна все спробувати і обрати, власне, те, що підходить саме тобі. Більшість молоді міської ради – випускники першого кар'єрного кроку. Стажування для них стало новою точкою відліку, а ще можливістю допомогти своєму місту, займатися улюбленою справою та бути серед тих, хто може і хоче щось змінити на краще. Про можливість стажування у міській раді я дізнався ще минулоріч, відвідавши сайт міської ради. Ось цього року вирішив, оскільки я закінчуватиму університет, вирішив спробувати себе. Ось це відповідно до моєї спеціальності, оскільки закінчую я факультет журналістики. Ось хочеться бути корисним для рідного Львова, хочеться щось робити, бути в курсі подій, які відбуваються у моєму місті. Наприклад, в інших регіонах я знаю, такого немає. Львів унікальне місто, яке дозволяє своїм мешканцям, своїм студентам, своїм дітям пройти стажування у міській раді. Це досить важливо. Львівська міська рада спільно з центром громадських ініціатив запрошує освічену та ініціативну молодь для набуття досвіду в органах місцевого самоврядування. Така співпраця є корисною для обох сторін. От тільки б молодь була більш активною. У нас є проблематика в тому, що більша частина молоді є взагалі інертною і неактивною, але все-таки з тої частини активістів є дійсно позитивні люди, які зацікавлені в роботі, зацікавлені в реалізації своїх якихось проєктів і взагалі в соціальній сфері. І це дуже добре, коли в нас є можливість стажуватися в міській раді. Тобто є багато людей, які мають бажання побачити, як це ж все робиться в стінах цієї от міської ради, як працюють відділи, в чому заключається сутність і можливість реалізації якихось реальних своїх цікавих проєктів. Програма стажування – це є такий момент співпраці вузів, молоді та влади для того, щоб сформувати, власне, якісний кадровий резерв, для того, щоб дати молоді шанс і можливість реалізувати себе. Це є такий тристоронній трикутник та такої співпраці, який дасть нам змогу розвиватися нашому місту. До програми стажування «Перший кар'єрний крок» протягом 5 років долучилося уже понад 5 тисяч молодих людей. Це майбутнє, а дехто вже нинішні працівники, керівники, можливо, й органів влади.
Новий навчальний рік означає нові правила прийому документів до вищих навчальних закладів. Як тільки закінчується одна вступна кампанія, у Міністерстві освіти починають готувати поправки, доповнення, нововведення для наступних абітурієнтів. Цей рік винятком також не став, тож на тих, хто наступного року планує поповнити лави студентства, чекають деякі новації. Алгоритм є такий. Вступники можуть подати документи до 3-5 навчальних закладів і в кожному з них на 3 напрями чи спеціальності. Отже, до нашого університету можуть подати на 3 напрями підготовки на перший курс вступник документи. Документи подаються або в електронному вигляді, або в паперовому вигляді. В паперовому вигляді у нас створені спеціальні служби, які приймають ці документи. В електронному вигляді є сайт. Цей сайт, адреса цього сайту є оприлюднена в умовах прийому, і вона буде вказана в правилах прийому до університету. І будуть мати змогу абітурієнти зареєструватися і подати свою електронну заяву. Ну, правда, досвід минулого року показав, що є проблеми з обробкою електронних заяв, і більшість людей все-таки довіряє подачі у паперовому вигляді. Ми запрошуємо до нашого університету пакет документів традиційний. Це є атестат і додаток до нього, це є фотографії, це є документ, який підтверджує громадянство особи, це два конверти з марками і сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. На кожен напрям підготовки є встановлено 3 предмети, 2 з них є обов'язковими, а третій предмет є переважно на вибір з 2. Абітурієнти мають можливість подати сертифікат або з того, або з іншого предмету. Експерти громадянської мережі «Опора» ретельно стежать за новинами у сфері освіти, кожною вступною кампанією та незалежним тестуванням. Вивчивши нові умови вступу до вищих навчальних закладів, представники «Опори» засвідчили відсутність будь-яких суттєвих змін. Перше, що кидається в очі, так, після аналізу ґрунтовного, причому нових умов прийому, це те, що реально абітурієнти 2013 року можуть з полегкістю здихнути, так, нічого нового їм не прийдеться вчити, чи ні до яких нових умов їм не доведеться пристосовуватися, адже реально умови прийому 2013 року нічим не відрізняються глобально від умов прийому 2012 року. З тих позитивних моментів, так, які ми виділяємо і до яких, на щастя, прислухалися у міністерстві, так, тому що кожного року ми даємо свої рекомендації щодо поліпшення і процедури, і взагалі самого відбору до вищих навчальних закладів. Так. Перше, про що варто говорити, так, і що обіцяють умови прийому, так, що абітурієнти, які вступатимуть на медичні напрямки підготовки, зможуть подавати заяви через електронну форму подачі. Так. Пам'ятаємо, що в цьому році ті, хто вступали в медичні напрямки підготовки, які готувалися за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст, не могли подати заяву в електронній формі, так, тому що в порядку функціонування і єдиної державної електронної бази з питань освіти і подачі електронної заяви зазначалося, що подають заяви в електронному вигляді лише для вступу на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. А оскільки медики були спеціалістами, здобувають рівень спеціаліста, то вони не могли подавати таких заяв. Ще одне ноу-хау останніх років – електронна система подачі документів діятиме і цьогоріч, планують у Міністерстві освіти. Щоправда, дебютувала ця новинка не надто вдало. За словами абітурієнтів, труднощі виникали ще на етапі реєстрації на сайті, а також при введенні особистих даних до анкети. Система електронного вступу час від часу зависала та видавала помилки. Втім, у 2013-му освітяни обіцяють врахувати всі проблеми та виправити їх. Сама система є недосконалою, та технічна сторона системи, яка забезпечує цю підтримку єдиної бази з питань освіти. Отже, всі університети одночасно доступаються до цієї бази, і відповідно з технічних причин вона, якщо так виразитися, висить, і важко працювати, просто технічно важко працювати так для працівників приймальної комісії. І згідно з умовами прийому, ми повинні оперативно обробляти ці електронні заяви. Ну, бували випадки, що вони затримувалися кілька днів і тиждень, обробка цих електронних заяв з технічних
таких причин. З досвіду навіть і попереднього року були дуже багато випадків, коли абітурієнти подавали заяву, вищий навчальний заклад не міг її обробити впродовж 2 тижнів навіть. Але коли він до неї добирався, він її зараховував, і та заява вважалася такою, що прийнята до вищого навчального закладу. Отже, тут треба, очевидно, що вимагати відредагувати роботу єдиної державної електронної бази з питань освіти, і щоб ті терміни, наприклад, 48 годин, реально відсікали. Так? Тобто, якщо заявці не був присвоєний відповідний статус, то її скасовують. І так само вищий навчальний заклад може скасувати таку заявку і присвоїти теж статус «заяву скасовано», якщо він виявить, що були якісь технічні чи несправності, так, або не вистачає якоїсь інформації. І якщо заявка була помилково зареєстрована з вини вищого навчального закладу, тоді він присвоює знову статус «заявку скасовано», і вона не вважається такою, що подана і зареєстрована в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Абітурієнти 2013 року зможуть подавати до вищих навчальних закладів сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, що будуть видані у 2013 році, або вже видані за 5 попередніх років, починаючи з 2008-го. Ті ж, хто закінчив школу ще раніше, можуть або писати незалежне тестування, або складати вступні іспити. Ті, що до 2007 року закінчили школу і не мають зовнішнього незалежного оцінювання, вони на свій вибір можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання і здавати там відповідні екзамени, або при подачі документів у нас реєструватися і будуть проходити тоді вступні випробування у нас. Правда, у них є скорочені терміни подачі документів. Подача документів для вступників, які мають сертифікати, це буде з 1 липня по 31 липня. Відповідно, для тих, які мають право складати вступні екзамени у нас в університеті, це з 1 по 20 липня. Ходили слухи, так, що буде скасована така норма і обмежено 3 роками, тобто 11, 12, 13 рік. Але, на жаль, дива не сталося. Так, і очевидно, що в найбільш таких нерівних умовах це є абітурієнти 2013 року, які будуть вперше проходити зовнішнє незалежне оцінювання, адже вони не мають змоги вибирати сертифікати різних років, там 8, 9, чи 10, чи зрештою 13 року. Усі вищі навчальні заклади країни мають не пізніше 26 листопада розробити і погодити з Міністерством освіти власні правила прийому, за якими проводитимуть конкурсний відбір абітурієнтів влітку 2013 року. Відтак майбутнім студентам на часі братися за підготовку до незалежного тестування. Протягом січня-лютого буде тривати реєстрація на участь в зовнішньому оцінюванні. Ця реєстрація буде, як і минулого року, поштово, особистісна, ми кажемо. Кожний буде вибирати сам предмети, які потрібні, і надсилати до нас певний пакет документів. А важливим є справді те, що прийняті умови прийому, тому що в додатках до умов прийому визначений перелік предметів на ту чи іншу спеціальність. Хоча зараз важливо абітурієнтам дочекатися правил прийому кожним вищим навчальним закладом. Протягом листопада, там, здається, до 6 грудня, будуть затверджені правила вищих навчальних закладів. Далі вони ці правила виставлять в інтернет на свої сайти. І ті, хто хоче обирати спеціальність, певно, мають поцікавитися, який перелік предметів є виставлені на ті чи інші спеціальності у вузах, з тим, щоб їх обирати в системі зовнішнього оцінювання. Обов'язковою для всіх є українська мова, література. Далі йде профільний, і профільний є 140 балів. Важливо абітурієнтам знати, що, наприклад, ряд вузів минулого року, будемо бачити, як буде цього року, Київський національний, Києво-Могилянка, Києво-Могилянська академія, навіть Вінницький медичний університет з профільного предмету виставляє вищі бали – 150, 160 і навіть 170. З тим, щоб знати, що треба і як готуватися. Ну, а далі йде третій через або. Цього року є новий предмет «Світова література», і вона також вписана через або достатньо широкий спектр гуманітарного циклу факультетів, і це абітурієнтам також треба знати. До слова, озброєний той, хто поінформований. Тож майбутні абітурієнти, стежте за новинами освіти вступної кампанії незалежного тестування, уважно читайте правила прийому, накази Міністерства освіти, додатки
І готуйтеся, готуйтеся і ще раз готуйтеся. А на постійні і часом неочікувані зміни та реформи в системі української освіти студенти, абітурієнти, школярі та й самі освітяни уже, схоже, мають імунітет. От тільки головне, аби ці нововведення принесли результат – позитивний. Хтось з відомих колись сказав, що СНІД – класичний приклад голу, який людство забило у свої ворота. Чому 21 століття, як часто сьогодні називають СНІД, була офіційно відкрита у 1981 році в Центрі контролю захворювань Сполучених Штатів Америки. Синдром набутого імунодефіциту в останні десятиліття поширюється зі швидкістю епідемії. Якщо говорити про Львівську область, то на сьогоднішній день у Львівській області в медичних закладах зареєстровано понад 2000 осіб з ВІЛ-позитивним статусом. Але хочу сказати, що це тільки ті люди, котрі зареєстровані на офіційному диспансерному обліку. Розрахункові оціночні дані говорять про те, що тільки 1/3 з усіх осіб, які мають ВІЛ-позитивний статус, якби з'явилися до лікарів, стоять на обліку. А решта людей – це люди, які або не знають про свій статус, або знають про свій статус свій позитивний, але на обліку не звернулися. Ми не можемо похвалитися такими моментами високої толерантності до людей з ВІЛ-позитивним статусом. І людина, в котрої виявлений ВІЛ-позитивний статус, але котра не має ще ніяких клінічних проявів, дуже часто робить це для того, щоб скрити свій ВІЛ-позитивний статус від оточуючих, від близького оточення, від дальшого оточення. І оця боязнь розголошення, можливості розголошення статусу приводить до того, що люди звертаються за медичною допомогою вже за наявності клінічних проявів. Щороку першого дня зими людство згадує про тих, кого не пошкодував ВІЛ-СНІД. Вперше Всесвітній день боротьби зі СНІДом чи День толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих відзначався 1 грудня 1988 року. Наше місто завжди шанувало цей день. Вже 16 років поспіль благодійний фонд «Салюс» до прикладу протидіє СНІДу мистецтвом. Вже й поштові листівки відповідної тематики створювали, і парасольки розмальовували, і колекції одягу шили. Цьогоріч у межах програми «Мистецтво проти СНІДу» цю проблему молоді люди намагалися відобразити через призму фотооб'єктиву. Це є день, коли світова громадськість збирається вшанувати увагою своєю ту проблему, поговорити про цю проблему, беруть участь в цьому і науковці, і митці, і люди заангажовані до тої проблеми, і лікарі. Одним словом, це є той момент, коли має звучати та тема. І тема поширення інфекції, і тема толерантного відношення до ВІЛ-інфікованих. Ми знайшли свій спосіб якось анонсувати цю проблему. Це, власне, є спосіб мистецький. Навіщо ми робимо цей конкурс? Щоб привернути увагу до проблеми і щоб не в стандартний спосіб якось заставити людей замислитися над тим. І це працює, тому що з кожним роком в нас не зменшується кількість учасників, учасників є все більше, і вже починаючи з серпня, як правило, люди нам телефонують і питаються, а що ви робите цього року? Галина бере участь у програмі не вперше. Минулоріч її парасольки відзначили на конкурсі. Цього року фоторобота дівчини теж серед лідерів. Там того року я брала якраз, малювали парасольки, це теж третє місце зайняла. І мені дуже подобалось придумувати, малювати, там Львів я малювала. А цього року теж вже був кінець конкурсу, ну, подача робіт. І я не встигала, і останній день фотографувала листочок і послала. Щоб люди своє життя не обірвали на волосинці. Наше життя всіх на волосинці, і ми всі за нього відповідаємо, і маємо його берегти, і піклуватися про себе. Я вирішила людям донести тим листочком, щоб вони подумали, задумались над тим. Чому ми вшановуємо цей день? Та для зміцнення зусиль, спрямованих на боротьбу з цією пандемією, яка розповсюджується усім світом. Бо ж краще попередити проблему, аніж потім боротися з нею. Наша основна ціль, саме соціальних служб, для сім'ї, дітей і молоді – це провести відповідну профілактичну роботу. Для нікого це, скажімо так, не є секрет, що профілактика – це є запорука здоров'я, і краще запобігти захворюванню, як потім лікувати його наслідки. Нашу роботу можна окреслити саме в двох напрямках. Це є первинна профілактика, і вторинна профілактика, скажімо так, частково, коли ми маємо можливість працювати з клієнтом. Чому зупиняюся на первинній профілактиці? Тому що вже починаючи з листопада-грудня місяця, у нас додатково вводиться 709 посад фахівців соціальної роботи. Це є окреме фінансування з державного бюджету, і саме ці люди будуть частково виконувати, скажімо так, свою функцію, яка є вже передбачена указом президента,
щодо вирішення проблем соціального сирітства, щодо захисту проблем дітей, молоді. Тобто там є різно дуже багато законних, скажімо так, актів, підактів, нормативних наказів, за якими ми мали би працювати. При такій кількості людей, я думаю, і за наявності відповідної соціальної реклами, ми зможемо охопити, скажімо так, різні цільові групи, насамперед молодь, щоб добитися, скажімо так, результатів. Нехай вони будуть мінімальні, нехай проблема в СНІДу все ж таки буде зафіксована, скажімо так, на якійсь кульмінаційній точці, але ж здушення все ж таки має бути. Організатори та учасники конкурсу «Життя прекрасне» хотіли за допомогою мистецтва привернути увагу громади до загрози ВІЛ-СНІДу. Адже мистецтво, краса сприяють засвоєнню інформації через емоційне сприйняття. Тож програма «Мистецтво проти СНІДу» існуватиме доти, доки не дасть результатів, доки ми не побачимо, що проблема відступає. Вітаємо усіх наших телеглядачів з великим християнським святом – веденням в храм Пресвятої Богородиці. В народі його ще називають «Третя Пречиста». Вважалося, що саме це свято і відкриває цикл зимових свят, тож бажаємо вам усім святкового настрою. Ми ж з вами зустрінемося рівно за тиждень на 12-му. На все добре!